У Полудень до села Нежинковичі, що у Старосамбірському районі, приїхав польський потяг із подарунками для українських дітей. Співорганізатором та партнером акції Миколай Безкордонів вже вдруге є провідний український банк «Кредобанк». У Нежинковицькій школі зібрались понад 300 дітей. Це учні молодших класів закладу, діти-сироти із інших шкіл району та діти, чиї батьки загинули в зоні АТО. З нагоди свята у навчальному закладі відбувся концерт. Серед подарунків для дітей – солодощі, м'які іграшки, пазли, книги та фрукти. Подарунки були зібрані польською громадською організацією «Лінія 102», яка ініціює відновлення руху недіючою залізничною євроколією із Перемишля до Нежинкович та виступає за збільшення добросусідських контактів між звичайними людьми по обидва боки кордону. Підтримують розвиток зв'язків між громадами обох країн і у Кредобанку. Це не просто благодійна подія, не просто подарунки, які приїхали з Польщі, а насправді це дуже гарний такий проект дипломатії людей, народної дипломатії. Кредобанк, власне, підтримує українсько-польську співпрацю і різноманітні проекти. Саме тому він вдруге виступив організаційним партнером. Тим часом директорка школи задоволена подією. Каже, діти близько тижня готували свої номери, а також із великим нетерпінням чекали цього дня. Ми так намагалися, щоб зробити комфорт і для них, щоб вони себе почували добре. З іншої школи, з сусідньої, виявили бажання ще показати свої художні здібності, поспівали там для нас, вірші порозказували. Ну, свято, я вважаю, що нам дуже вдалося. Всі задоволені, всі щасливі, що так гарно нам пройшов сьогоднішній день. Учениці школи Василинці подарунки дуже сподобались. Я дуже рада, що мені Святий Миколай дав пузлі, цукерочки. А покажи пузлі. Пузлі, бачиш, пузлі. Ти рада? Так. І діти, і дорослі щасливі, що це урочисте свято так гарно відбулось. Кредобанк ж обіцяє долучитися до акції «Миколай без кордонів» і наступного року.